нині другий день седмиці Страсної. Господь сьогодні покликає нас готуватися до Пасхи сповіддю і причастям. Коли ми подержали 40 днів поста, у многих людей появляється вже духовний опит, духовний досвід, як поступати, як жити, як обійти препятствіє, як упознати, де правда, де лож. Люди церковні, коли з півслова познають чужого чоловіка, спознають зразу людину нецерковну, безбожну, або якогось чоловіка злого, лукавого. Люди нецерковні такої властивості не мають. Будучи самі озлоблені, вони і глядаються подобно їм, колись у всьому світі кучкують злі люди. Но християни добре знають, що сатана, щоб навредити або спортити настрій, таких злих людей деколи активізує, щоб понизили достоинство, або, як тепер ми терпимо в Україні, гоніння на православних. Но ніхто з православних не впадає духом. Чому? Тому що ми добре знаємо, що реакція цього світа проти церкви, як гоніння, є реакція положительна. Тобто, цей світ доказує, що ми вибрали правильний путь. Чоловік, якщо має в секту, йде в розколах, в уніях, там його ніхто не киває. Там все гладко, чисто, но попадаєш у канонічну церкву, стаєш на путь подлинного духовного роста, друг, вороги і зависники, і неправославні кучкуються і починають угрожати, переслідувати. Не важливо, що вони придумують. Наприклад, придумали, що у Закарпатті, де 1150 років православна віра, тобто іще в Києві не було християнства, ми вже 100 і більше років були християни під Карпатами, вже читали, писали, священне Писання вже перевів Кирил і Мефодій. А в Києві ще приносили людські жертви. Так знаменитий Йоанн і Фьодор, отець і син, пострадали від язичників, котрі прийшли з походу, та християни дякували Богу. Язичники хотіли принести жертву. Такого кинули жетон упав на юношу християнина, а його заступив за нього батько, і в результаті 2 людей спалили, принесли в жертву язичницьким богам. Таке дикарство було до крещення Київської Русі. Тобто у той час, коли в Києві приносили людські жертви, під Карпатами ми, древні народи русини, вже були християнами, і вже читали, писали і знали Святоє Письмо. У 988 році, коли князь Київський Владимир організував крещення Русі, то до нього пішли наші священники з-під Карпат до Латориць, то була територія Болгарського царства, а вже Ужгород і далі то було Моравське князівство. То з наших земель пішли допомагати крестити Київську Русь. Но прийшли часи тепер, через 1000 років, вдруг вияснилося, що до нас приходять з Києва якісь люди, або з Києва кричать у телевізор, у Закарпатті московська віра. Ми їм об'ясняємо, да на світі ще не було вашого Києва, і Москва через 300 років появиться. Ми вже були православні. Зачем ви нам такое ліпите? І 2 хлопчики прийшли тут під собор та кажуть, московські попи. Та ми ж тут жили, ми тут родилися на цій землі. Ми православні священники, жителі Закарпаття, корінне населення, русини, 1150 років православні. Як хто нас може відсіти, міняти нам релігію, або казати, ідіть отці, ідіть забирайтеся. Ми їм відповідаємо раді Христа, котрий йде на вольні страдання, котрий завтрашній день, у середу, буде преданий Юдою, а в п'ятницю розп'ятий. Раді Христа ми прощаємо своїх обідчиків і наклепників, а вони сьогодні біснуються, вигадують различні казки про нас, а ми їм відповідаємо тільки любов'ю. Господи, благослови і наших людей, і наших братів, і наших діточок, і наших воїнів на війні. Господи, сохрани.
Благослови, Господи, і прости і нашим гонітелям безчесним, котрі роблять таку злобу, бо лиш так поступаючи, маючи у собі любов Христову, ми тут діти Божі, настоящі християни, котрі не мають злоби, а в вічності віримо, саме такі і будуть наслідниками Царства Божого. Амінь.